Блін, це купив такий виноград. Супер. Такий солодкий. Не яблуки, виноград, мандарини. Ой, ось це не поміщається, не вміщується. Та трохи бананів. Ось так ось. Ось. Отак буде гарно. Це така композиція. Дивіться, це балкон Ольги Леонтівни. Да, бачите, крест перевернути. Є навіть на відео не оцей балкон, не отет. Ну як не отет? Третій поверх. Так то вже четвертий. Третій. Це ж перший, другий, третій. Третій. Який поверх? Ну, третій. Під низом крест перевернути, бачиш? Це не хрест перевернути, це просто зробили. Ну це її балкон, оце, оце так, ось. Ну. Ось, на четвертий хтось вийшов. Бачиш? Це дом Ольги Леонтівни. Тебе Машку взяв на озеро. Так інтересно, да? Вийшли, бо... Тут жила пані Оля. Коля, ти тут вираз, да? Це мій під'їзд. Ну як мій? Вже не мій. Був мій. Був мій, вже не мій. Ой, який котик. А що це за кот такий красивий? Ти такий гарний. Кіт чекає рибу. Дерева посадили. О, ти такий гарний. Це кіт? Це киця. Це кицька. Кицька. А що з щукою? Дивіться, яка рибачка. І пішла слідом. А що, є риба, да, Куль? Дивись, рибачка це ходить слід. Мужчина, я ловив рибу, коли був маленький. А це кіт чи кішка? Кіт. Кіт. А, це кіт. Це кіт-рікот. Він ходить слідом. Рибак. Лебіді теж, бачиш, це вже малиші. Це надвірне озеро в надвірні. А гарна якась гора, чи скеля, чи що то. Ой, лебідь, такі товсті шиї в них. Блін, то такі жирні лебіді. Ох. Ось, кис-кис-кис лебідь. Які гарні. О, які гарні. Впитані такі, а шиї як у гуся. Дивись, який кіт сидить, на рибалку ходить кіт. Не знаю, чи це кіт. А, так це не ваш? Ні, ні, ходить тут. Це ж хотів поїсти риби. Це місцевий, так? Да? Так цього нічого не було, так? Да? Було. А річка була? Була річка, була. А гора була ця? Широка була річка. А гора була, Куль? А гора, ну, там же ж трамплін. Ого, яка річка у вас. Тут рафтинг є чи нема? А чого нема? Тут рафтинг. Оце оцей міст, коли ти стоїш. Раніше у цього дерева не було. Були плити такі. А була повінь і міст знесло. Клас. Ентек, гарно. Ага. Ах, клас. Супер. А оці плити, так? Да? Родина. Родина. Як знаєш, наче зірка якась, яка працює в Голлівуді, повернулася в надвірну, розповідає про те, як вона виросла, як вона жила. Її знімають, вона плаче. Про що тут зірка? Оце так, це ти так, отут ми ходили, а тут ми те. Ну, а що тобі, тобі не було цікаво розказати? Було б цікаво, так. Да. Тут була вода, не було цих танків. Тут можна попросити. Цікаво. Тут люди рушники стежили, купали.
дивилися, дивись, отак ми ходили от туди, бо там я заходив, ходив, я звідти вплив сюди вниз. Розумію. Час рікою пливе, як зустрів я тебе. Дивіться, які квіти гарні розцвіли на площі. Місто таке Коломиє називається. Це Івано-Франківська область. Перед Великдним продають багато різних кошиків, вбрання для Великдня. Дивіться, як гарно. Дуже гарні. Тюльпани, фонтан та ратуша. Це Коломиє, дуже старе місто. А ну покажіть той великий баранчик. Це їх у кошик ставить, так? А ну дайте нам якийсь такий гарний. Ого. О, який. Це на Пасху. А ставить. Це що, ось воно з тіста чи що? Да. Так, з тістом. Які візьмемо, маленькі чи великі? Та великі, може. В чому баранчики? 25. Давай два великих. Нати нам два великих баранчика. Там без дачі вам. Дякую, най Бог прийми вилати здоровий. Так, якийсь кульочок є. Ой, який гарний. 10 гривень. Який, да, дякуємо, ага. Два баранчика. Ага, дякуємо. Це такі баранчики? А це? Щось печуть, так? Це хліб, звісно, це хліб. Їх ставлять в кошик на Пасху. Я думав, це як з пластмаси. Ні, хліб, воно даже разом. Я поняв, що думав, що це... Чекай, я окремо поставлю. А гарні які, так? Це, мабуть, форма така якась. Це ви самі робите? Ні, це роб я, мені плакі, а я себе. А, я поняв. Я думав, може ви форми маєте, та й самі печете. Та це теж тяжело. Бачи, яїчка теж таки це не украшає. Дякуємо вам. Дякуємо. Смачної вам пасти, так. А це ото буряк з хріном, так? Хрін готовий. А скільки коштує? 30 гривень. Візьми, бо це казали, що дуже... Давайте нам таке щось... скільки брати? Два? Так, ну... Один. Що? Куди ти? Це хрін з бураком. Та вже готовий, не треба робити. Один чи два плакати? Один. Не треба плакати, бо від хрею так плачу. Так? Плачу, що його мало. Ти спробуй його викопати. А в меді, в шкриптати, ще не так. Але як треба, що робити? Я не було пробрати чи ні? До холодильнику стояло. Все добре, зрозуміло. Ручками. А то яйце домашнє? Домашнє. Ти можеш взяти? Помніш, ми з тобою садили? Ага. Дайте молоко попробувати своє. Молоко? Ні, очевидно. Коли стояла в холодильнику, то я вам дам попробувати. Я то попробую, я. На дворечці. Так, давай. Ти пробуєш. По 40 людей. По скільки? Дивін, по 40 людей. Дякую. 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 А хрін взяв? Ахерін, як хрін? Це вже буряк з троном. А ти взяв його? Ну от, я ж не бачу. Яйця візьмеш? Ні, ну, не треба. Там мене просили, щоб я просили взяти. Ага. Ой, які гарні. Красиво вкрашено. Угу. І плясок, ой, які красиві. Оце з сиром, мабуть? Чуєш? Це з сиром? Це я розкажу. Це з сиром, тут дуже багато пляцків. Де такі пляцки не бачили? З маком, з оріхами. Є здорові, є оріхи, є шоколадні та... Потім є шоколадні на вагу. Он там бачиш, дивись, там з маком. Це я мав, напомниш питна? Ото три слої, отакі три кольори маку. Я бачу. Оце от вишня, дивись, прослойка мака. А що це зелене таке? Я думаю, що ні. А це, напевно, фісташки. Не знаю, зараз питання. Чи яка дівчинку, то зараз питання. Фісташки? А скільки це зелене, що... Це є тушане яблучко. Оу. Почуємо ваші тортики. Він дуже добрий, він має смак. А ви дасте попробувати? Ваша варна сіла. Почуємо тортики, пані. Знаєш, як це важко працювати? Скільки треба сидіти? А де нам буде випікати цю поручку? Це просто треба любити. Так, да. Це просто треба любити. Це, що хотіти пече, як ти і не то, маєш настрою. І тоді це не складно, якщо любиш. Так. Да, так. Це майстер. О, бачите, ви пізнали.
Ану, я вас вітаю, Миколаївські. Дякую. Щасливо. Дякую за їм. Навзаєм. Дякую, Пасхи. Ті люди беруть ходових, щоб попробувати. Ну, так. Добре. Так, да, якісь наріжте, які... Такий різний. 4 кусочки різних. Так, можна і більше, якихось таких, по чуть-чуть. Там, ну, якось отак от відрізайте там. Попробувати да. Такі так, да. Ходові. Це гості дорогі. Не здавайте. Дуже смачна. Дуже смачно. А як можна на вас не здати, як вас всі знають? Я кажу, так, я би тобі дала майстрашня. Майстрашня? Так? Так? Ну? Ти такий добрий би був. Так, так. Ти вже дали більше, так? Так. Вже все. Вже радіо пішло, сарафан. Ні, ти мені ще. Ну, правда, красиві, так? Чоловіка тепер так. Оце вкусне, оце дуже, а це що таке? Таке, мабуть, інше. Але прийду, я не знаю, що ми про тебе поздивилися з чоловіком більше. Да? Так? Ну, давай візьмемо такий. Давай такий візьмемо, ще якийсь. А оце ж... А, зараз не взяти? Зараз не поміж. Така пробувати. А ти вже попробував? Ну, да. Що ви наїсти? Та я швидкую. Польський живому не є. Це й пускайте. А це що таке ось? Це з вишньою чи? Такий має. А, є такий, так? Ну, тоді якийсь може... А з горіхами якийсь? Так. Оце, так? Оце його дуже добре. Давайте, так. Такий мама робила, он той. Так, так, це і може ще якийсь? Ще такий горіховий, він такий далемосенький і смачний. Так. А, це в нас таке є, так? Якусь потім таку коробку би ми закрили. Цей теж добрий вже. Це ми набрали. Ну всі люди так беруть на свята, бо так. То раніше люди... Так, та, давайте. О, Коля. Дайте мені цю. Господи, в нас з рота пан. Я не можна їсти. Давайте. Дякую, дякую, на заєм. Дайте на 500 тебе було. Дайте, що так би на 500 було. Ну, Коля, за що я це роблю? Я не хочу їсти солодке, ти що? Ти не Красна П'ятниця, ти солодкий. Ти не, а коли я буду пробувати? Я вже готівку не мав, всі гроші. Ну, давайте цей, так. Дивіться, які гарні кошики, такі плетені, оздоблюють їх отак ось збоку, квітами. І той чинником, чи ми дивіться, які коти гарні, у вікні один чорний, другий білий. Дивіться, хтось їх кормить. Такий гарний, такий гарний, не бійся, не бійся. Не бійся, гарний. Гарний, гарний. Це сморчки? Зморчки, я не знаю, правильно на сморчки. Це буде за 40 гривень. Ми теж такі збираємо. Це вже... Так, а де ти такі бачиш? Я такі не бачу. І такі страшні. І страшні. Ось ж як сморчки. Це квашена капуста. О. Що хочеш продається, і часники. І молоко, і хрін, і якісь консервація якась. Це же сало. Це тушонка чи що? Це тушонка чи? Це шинка з під черевину, пан. Автоклава. А, з автоклави. Так, сало буденете пирішне. Шинка закрита в бані. Так, це шинка. Скільки коштує таке? 200 гривень, пан. Угу. Це сало і під черевина, це все ага. Готове. 200 гривень, це що таке? О. Це, мабуть, винесли плащини і цю несуть. Дивіться, несуть плащини цю. Так. Це ж люди всі заходять. Так, може, і нам піти за плащини цю? Скільки людей всі йдуть до церкви? Цілий натовп.
О 12 годині дня на ратуші відчиняються двері, виходить мужчина та співає гімн України. І з ним ще інші, кажуть, на якомусь інструменті грає. Я хочу це подивитись. Зараз без 3 хвилин 12. Зараз подивимось, чи це правда. Вийшов якийсь чоловік, тоді, ой, бачите, з дудкою і з кларнетом, мабуть, чи два горни. Зараз будуть співатимо. Вже вдвох. Супер. Здорово. Вони мікрофон співають, мабуть. Героям слава! Слава нації! Смерть ворогам! Україна! Понад усе! Путін хуйло. Молодці. Супер. Дивіться, як здорово. Ми проїхали майже пів Івано-Франківської області. Зараз їдемо в Яремчу. Там подивимося, що... Яремча. Ну, в Яремча. В Яремчу. Куди? В Яремчу. В Яремчі. Яремці. В Яремчі. Ну як? Мене нема в Яремчі. Я ж не скажу, мене нема в Яремча. І ти просто скажеш, що місто називається Яремча, щоб... Ну Яремча, це я розумію, але ми їдемо в Яремчу. А не в Яремча. Бачите, буковий сніг. Ото сніг на горах? Там, я думаю, мабуть, ще катаються на цих... На там, підйомниках ну, підіймаються, там, так? Там ж є, на лижах. Поняв, які кидають сніг. На ковзанках. Що температура ще дозволяє. Оце звичайне село. Дивіться. Дивіться, як звичайно люди бачите, живуть. Бачите, лікування раку. Написано бачите? Там, так було написано. Але що то за лікування? Ось так живуть звичайні мешканці. У нас немає хатинок на курячих лапках. Нам цим людям не потрібні унітази та собачі будки. Псові домики. Ти мені за кермом поїхати. Ні, ти вчора їхав, хвати з тебе. А що, погано їхав? Хвати, я ж кажу, дуже як багато, хвати? То теж, знаєш, що занадто, то не добре. А чого? Здраво, то так тобі. Сиди, знімай відео. Не винось мозок, насолоджуйся красотою Карпату. Час красивіє буде. Зараз ми звернемо на Яремчу. Це місце називається Делятин. Не місце, місто. Місто, місце. Делятин? А чого Делятин? Такий маленький городок, як Надвірна. Угу. Таке походу. Ми дуже багато проїхали, і Надвірну, і Коломию, і Делятину зараз заїхали, потім буде Яремче, тоді Буковель.
особливості. В кожному місті трохи різні дома, але відбувається трохи. Різні. У них тенденція одна, в них європейська тенденція, вони так і будують. Це тобі такий замок надо. Де? Та навіщо? Оце бачите, таке і в надвірні похоже, як оце у нюрмах похоже. Бачите, такими гострими такими. Копійка, магазин, оце бачиш таке дерево, вон то. То таксіст. Ні, я дивлюся. Надпись зверху базару, зрозумів. Теж люди ходять до паски, бачиш, теж приїжджають з різних стіл сюди, бо тут теж можуть купляти. Тож сьогодні стрес не перетнеться. Тарасівські ковбаси, Знива церква. Церква, яка гарна. Зараз далі заїдемо за Делятин. Ще не достроєно, я тобі покажу. Той монастир. Мабуть, Франко. І це вже починаються Карпати. Карпатські гори. А то ще було Прикарпаття. Це Карпати, а тоді далі йде Закарпаття. Це Закарпаття. Ну, Прикарпаття, так, ми будемо поїдемо в Закарпаття обов'язково. Закарпаття трохи далеко, туди треба виділяти хоча б 2 дні, щоб в Хуст поїхати. І... Я там дуже хочу в Рахів. Там лишатися треба в Закарпаття. То не так, щоб поїхав і назад вернувся. Рай для туристів. Гроші багато було. Тут є і старі такі будинки, ну, бачиш? Оце, що ти бачиш зараз, це дуже цікаво. Це все квіточки. Коли ми поїдемо з тобою в Поляницю, в Буковель, ти як побачиш там замки, в тебе челюсть відпаде. Що я не бачив? Особливо з дерева, знаєш, зроблені з такого цього. Я що не бачив? Там очі. Вон будується щось нове. Чи це старе вже? Мабуть, старе. Я щось нічого не пойму, де дівся монастир. Хоч ти лопни. Оце вже Яремче. Ну, я був в Яремчі. Хорошо, а де монастир? Все, раніше був тут монастир. Це вже Яремчі. Це готель. Оце, кстати, готель моєї знайомої. Її тато в надвірні живе, Малево. Який гарний. О! Ой, за... Там почитай. Ага. Десь туди йде, по траві. Зайде, ну, зараз там зараз зайдемо. Читай добре, там десь написано, коли його зробили, і що його зробили. Я не пам'ятаю, бо я вже давно. Так, а де вход тут, де можна свічки поставити? Там свічки ставили. Так, а де монахи живуть? Вон вход. Мабуть, якісь святі. Богородиця. Бачите, дідусь повернувся, перехрестився. Молитва за родину, за батьківщину. Бачиш, які води дивись? Я бачу, так. Купол із дерева. Така пані кадило таке велике. Де? Так, це сповідується там. Це як в сказці, ото, знаєш, відчиняється. Освячена вода. Саркер вотер. Оце ти колесо тягнеш, крутиш. Вон туалети. Ой, святої води треба. Отут. А як туди, рукою чи? Рукою заліз.
краще буде. Туди можна воду виливати. А ну хлюпни ось сюди. Затем. Хлюпни отак, щоб вони трохи до тями прийшли. Та що ти робиш? Щоб думали, що писати. Та вода не поможе. Та може хоч свята поможе. Може не можна було відмовити. Ну тут веде багато криниць. О, тут багато. Ого, криниця яка. Туалет, бачиш. Така красива була огорожена територія. Там дрова, мабуть. Можна сходити? Це туалет для людей. Ну така я що, не людина чи? Це бачите для інвалідів, щоб тримати за поручні ось такі. Бумага, туалетна, папір. Все є. Гроші кидаєш до скрині, 15 гривень. І береш собі свічку, яку тобі вподобалось, за 15 гривень. Свічка велика, маленька. І нема нікого, ніхто тебе не контролює, сам запалюєш. Зустріли тут чоловіків, дуже гарно поспілкувалися. Так, це за що це? Шутки, офірка. Офірка це, мабуть, що? Офірка це так називається свічка. І бачите, так ось пісок. А то дочка в скриньку гроші, не? Ну, а куди? Ну, ось так свічка буде палати. Бачите, як нагорає. Ось така лампадка за 3 гривні. Мала свічка за 8. Так, дивись, 15 гривень, яка велика свічка. У нас у Дніпрі маленькі, по 5 гривень. Я ж кажу, бачиш, яка різниця? Стоять свічки, гроші. Це... Тут більше так, як в Європі, там теж так свічки. Ну, ніхто не бере. Мені подобається, що так в піску, дуже красиво. Да. Дивись, запахи добре постоять. Це вже догоріли, мабуть, да? Треба повисовувати чи що зробити. А потім бачиш, як в піску викидають десь? Такі кругляшки. А, це воно як перегоріло. Все отак. Наприклад, бачу, воно вже затушило. Це саме. Так беруть. Підіймаєш і туди кидаєш. Полін санаторій, де він відпочивав. Це, не знаю, то була така дорога туди. Оце. У них має бути заїзд. Це ні. Це та ні, це ти не туди їдеш. Хотів тобі показати цю гору. Оце територія то також, так? Да? Да. Там ти... заповідник, дикі кабани, олені. Там дуже красиво. Це хтось живе чи заброшений? Мабуть, живуть вони. Який будинок ось. От наліво. Щось страшне. Не знаю, нічого такого не було. Страшенні якісь. Не, не туди об'їхати. Дальше. Але то не може бути, бо воно поверху знаходиться. Може. Коля тут відпочивав. Ти як мама уїжджала, да? Так. І скільки ти тут був по часу? Місяць, десь два. І ринок, дивіться. Що тільки не продається? Корзини. І мед, і сир різноманітний. Вон переселенці. Багато переселенців, дуже ввечері. Риба суха, я хочу риби таке. Я б з пивом би випив риби ввечері. Якось пиво скуштувати. Ти ж можеш випити, ти ж не заробив. Зараз ми зайдемо, не знаю. Чекай, бо я не перебаю, я не... Ні, далі йдіть. Там? Ні, сюди. Ти мені розказуй.
тут взагалі всі одні самі переселенці. Машини, номери всі. Харків, Луганськ. Ще якісь там. Ой, корм будемо покупати для животних? Тут тільки нам. Оцього не було взагалі. Що це набудували? Глянь, оцього і хати не було тут. Family, Petros. Оцього взагалі не було. Тут можна було свободно ходити. Так, Petros, ти дивись на дорогу. Подивись, скільки всі люди живуть. Дивись. Бачиш? Хай живуть. Населені номера. Ну, десь треба жити. Дивись, як тут скільки всього настроєно. Це Яремче. Скільки набудовано. Шовкова косиця. Вон Ведмежа гора далі. Косиця нам не треба, вон Чан. Калиба. Ми з тобою сюди зараз ставимо машину. Вольєри, Калиба. Потім підемо животних. Ой, які будинки гарні. Порше. Порше. Нальний природний парк. Всі звірі, які тут є, це ті звірі, всі мешканці Карпат. От оці олені, сови. Це все, що мешкає в Карпатах. Свиня, такі зайці, капани, лебеді, голуби, ну, куріпки якісь. Це, мабуть, завезено ці фазани. Фазани, сезони. Це, бачиш, вольєрно з реабілітаційним центром для тварин. Це карта схема. Тобто ти можеш побачити по схемі, де хто обітає. Де хто знаходиться. Оце 8 – це озеро з лебедем. Ми напроти нього знаходимося. Ось це озеро. Ти не хочеш на коні покататися? Ні. Та на що мені жалко? Ось лебеді. Вон вони. Давай тебе на поні покатати. Ні, дякую. Тобі не шкода поні? Дивись, яка. За 100 метрів в одну сторону. Та чуєш, який тут свіжий воздух? Чую. Особливо від поні. Дежавю. А дивись, який човен. Ух ти. Дивись, який човен. Такий ось, чи це утка, чи це гуска. Така ось лодка, гарна. Коля, глянь, яка лодка. Дивіться. Ось здорово. Дивіться здесь. А от тут можна шити. Угу. Угу. А є? Давай. Добрий вечір, ми з України. Які муфлончики. Дивись, які негарні. Глянь, які класні. Їм, на, щоб вони не побилися, ти даш одне, а я дам друге, угу. Вони кусатися будуть. Чекай. Ти давай лівому, а я дам цьому. А дорога. Чого ти його вдарив? Ти що, чокнутий? Ти бачив, нього вдарив? Тобі казав? Прям ногою буцнув. Ти нормальний? Поки не бачу. Бачу, він щас їх бити буде. Давай цьому середень, візьми морду висну. Даймо ще. Ну, дивимо, там ще олені ходять. Вони тільки цих кормить. Ну, цей самий такий. Цьому більше треба. Спеціально, щоб вони били. На. Дай тому, да. Після збав, бізитися подивимося. Оце що їв? Ну там є сті, так. Ми теж можна дати світло. Ти гарний стоїть, дивіться там. Вон він виглядає. Ой, які в нього роги, дивись. Ой, це такий серйозний парень. Ти хлопчина серйозний. А, бач нього. Ой, блин, що ж ти такий? Так. Так. На ще ти не їв. Так. То що ми взяли? Треба було ще брати буряка. На ще? Ти такий гарний. Ти такий гарний, так? Да.
тобі більше треба. Всі коління позабирав. Поїли? Поїли і ходите. Свині. Свинособаки. Свинособаки. Давай їм що з них є. Вдруг не взяв, треба на вишку звідти кине. А, на яку вишку? Ну, вдав вилазиш? Дай. Не взяв. Та нічого не буде, дай. Та дай, кажу. Коля. Ну, не взяв, сказали, що не взяв. Тільки з вишки кидати. Ну, йди кидай з вишки. Зубастая, не можуть відкусити палець. Надо сверху тільки. Тільки руки не засохли. Оце вони їдять буряк? Дивися, ні, буряк ні. Та їдять та вони. Та не їдять кукурудзу вони. Та їдять свині буряк. Він сказав не давати буряк. Ні, руками не давайте, так сверху бросайте. Руками не давайте, а пошли. А де всі? А це мабуть якось треба. А куди що ж, з грязь? Вони в грязі все їдять, там вони з грязі їдять. Просто гроші. Боже. Боже. Оце ж свині. На свині деруться. Глянь, як він б'є тих малих свиней. Бідні свиньки. Ото кабан, вон. Але їм тут гарно, Коль. Вон, я знайшов вепря, вон він. Вон. В нього ікла повинні бути. Нема. Та глянь, яким гарно, тут відкрито все. Кажете, вони тут бігають по лісу. Природа, так? Сюди приходять і люди їх кормлять. Гарно тут, свіже повітря. Це й довольно. Дивись. Ага. Це що кукурудзина десь тут навалялася. Ну кинь туди йому. Він не почує. Вже нема кукурудзи. Ми ще не ходять п'ятаком по землі, от майже по землі веде п'ятаком. Якщо щось ну, знаходить, так. А цей там так б'є малих, страшно, от прямо ж так підгиляє. А ті наїлися, ми багато кукурудзи насипали. Бач, вони в болоті риються. Я думаю, вепер, він має бути здоровий. Київ. Саме її здоровий. Бровари. Тут були Олена, Катя, Полтавська. Знаєте, 6-го року ще. Привіт з Донбаса. Дніпр. Мой номер там. Номер є, все що хочеш. Гуля. Гуля. Тебе гарно виходить. Куди лава ці 5 минут? Куди ти? А де лава? А, ось лава. Дітки йдять. Диви, бігом. Вона лягла, ага. А, не хоче, щоб сосали. А чого? Ну, не хоче, може вже... Та ні, молоко ще повинно бути, вони ще маненькі. Ось лягла все. Здалася. А глянь, як сосуть. А якщо це буде... Ну, не хоче. Чи боляче, чи нема молока, чи вже висосали. А чого тільки два, як буває 10? Ну, не, мабуть... Це... Та я бачу. Може, це не її діти. Та її. Не, друга до неї йде. Диви. Ще грубо, диви. Ех, та чух. Пішла на розборки. Це хороша груба. Та що це таке? Ще таке не бачу. Ну, вона не хоче, щоб її сосали. А вони, бачиш, атакують її. Така нахер вона лягає. Вони її хочуть освободити від молока. Освободителі підростають. Глянь, як сосуть. Та вони все так лягають. А, все сосуть, вона лягла. Посміхаються. Так вони сіську не можуть. А це що, теж буде сіську? А уяви, зараз ці ляжуть і також будуть здорові. Як гарно. Ось це без єдиного гвоздя дивись. Построєно. Оце? Це без без єдиного цвяха? Там якась як ресторан чи що там. Ой. Да.
Хвости якісь. Біля поліклініки, біля базару, Плугалець. Дві нова ряда машини. Це Богдан Хмельницький. Боже, 50 гривень. Я в селі по 8 гривень надавав. 50 гривень. По 8 гривень надавав. А, то відропі. Бач. Каже відро, я думав кілограм 50 гривень. Це як ресторан. Тут самі туристи, самі туристи. Це, я тобі кажу, це ресторан називається Гуцульщина. Він построєний без одного цеху. Це гарний, дивіться. Це гусляр сидить, а це... Дивіться, як щось печеться тут. Боже, що зробили? Дивіться, цього теж нічого не було. Ну, побудували, коль. Пан Микола, варенична там. Тут он ваша кухня. Блін, пиво самогон, ходи криво, бач? Ага, це Серега. На Серегу похоже. Ну, диви, щось вариться. О, а що це бугра? Що там повинно бути? Ну, не можна мішатися. Да? Я не буду руками лізти. Це ж набирають, напевно. Я буду. Ну, як ти хочеш, то ні, не хочу. Ні, ні, ні. У мене вроді болить. Пішли. Ага. А що воно там всередині? Що воно? З м'яса? Це картопля. І м'ясо, так, і овочі. Такі наваристий супець, так. А м'ясо яке? Свиніна. Ще в нас шашлик дуже смачний, картопля на грилі, в бочці прямо. Виходить, спочатку обжарюється, а потім запікається. Я рекомендую. Нагуляйте, апетит приходьте. Дякую. Та ну чого я буду всередину? Може люди сидять, їдять, я буду ходити з ним, знімати. Відчинено. Ну відчинай двері, що ти заглядаєш. Ну можна на 2 хвилини просто зайти подивитися. Вісь як гарно. Так а що, це ресторан? Так, Гуцульщина на 2. Це ж правда, що построєний без одного цеху, так? Ну, я ще маленький був, коли тут. Я кажу, зараз і тут, як дивлюсь, де це? Цього не було взагалі, не брусчатки цієї, не... Кафе, було просто зайшов, це за рік. Дуже багато постійно. Центрі, там де базар. Печ. Піч така. Бач, також піч та кафелі. Вимощена, бачите, як роблять у них. Це козел гуцульський. Гарно. Угу. Так, тарілки глиняні, мабуть. Добрий день. Фотографії всіх, хто приїжджав. Це... Відомі люди. Та це, мабуть, старіші. Оце зараз вам скажу. Фотографія. Оця фотографія сама перша. А, та це скільки років вже? 62. Сама перша, оця 74-го року. Ой, дивися. Не. А це ж бач, як раніше продавали. На простирадлі. Так і зверху, зараз так продають. Зараз так не продають, зараз вже ну, кіоски. Ну, діяльні. Дехто і так. Так ніхто вже не продає. А це вже є ці, да? Це всі, хто був. Хто приїжджав в ресторан Гуцульщина. Я хоч подивлюся, де фотографії. Подяка така. О, Влад Яма. О, Бенюк. А це хто? Це Бенюк. А хто це такий? Ну це такий наш один. Висіки. Та гриби. Ага. А ти не пам'ятаєш, що твоєї мами така овечка є? Ага, а скільки вони коштують? Помню, що ми поїздили. Помню, так. Ти як в Мінськ їхали, ти їх купив. Так. І он гриби, дивись. Дивись. Ох, які гриби. Гарні. Це такі лисички чи опеньки. Зараз тебе там не доїхав, бо тобі. Вон тобі коники ці, бачиш, я теж їх купив. Ну, це те, що купив. Вон тобі пилок, що навіть давав. Можна навіть посвятити. На місці посвятити? Посвятити. Ви будете святити? Я теж додав із середини, я даю пробу. А це що? Це я додав. Дати пробувати? Коля, ти будеш пробувати сир? Ні. Не хоче? Ні, дякую, дякую. Я знаю, то я розказую, аби він розумів. Коники десь. О, оце жерло.
Це жерло вулкана. Це жерло анаконди називається. Оце оте жерло, яке перероблює пакети з супермаркету з продуктами. Боже, дивіться, як тут гарно. Яка природа. Як воно страшно це. Дуже. Оце звідси виходить вода, дивіться. Яка сила в ній. Оля. Пане Микола, ви не хочете пройтися цією стежкою? Дивись. Платяться гроші. Давай підемо. Ні. Чого? Ти перейдеш на ту сторону і вернешся вже. Це, за це платяться гроші? Ні, я не хочу. Я хочу. Я хочу піду. А, тут зачинено. Банна, Жбоград, Чинахалі, а Чинахи, Форель, Грибна Юшка, Стейк, Деруни, домашні наливки. Це таке все, що... Все, що дуже популярне в Західній Україні. Це є в меню. Так, зараз тут що? Дивіться, банька, рибалка, царські чани, в гості до карпатських мальфарів. Організація дозвілля та активного відпочинку в Карпатах, прокат велосипедів. На Говерло, Буковель, перевернута хата, це, здається мені, перевернута хата, це Поляниці. Ми туди поїдемо. І бачите, скрізь отакі вказівники, форель на вогні, шашлик, стейк, перекус. Перекус гуцула, грибочки, погрібочка, погрібочка, господи, я думав, грибочки за перебріка. От коли тече вода, мені здається, в цьому є щось таке магічне. От як ви десь, знаєте, я завжди так міркую про те, як ви десь отак от перегородити, щоб вода не змогла витікати, що б тоді було? Вона почалась підійматися, підійматися. Дивіться, дивіться, як тече, яка сила, яка потужна течія. Таке враження, що це як масло, мабуть, це сонячникове, таке л'ється, густе. Здається, що в неї така дуже плотна вода. Нібито вагу має вода, така якась нелегка на вигляд. А де ж пан Микола? Пан Микля! Пан Микля! Дивіться, оце якщо послизнутися і тебе понесло, то капець. То вже все. Перемеле. А бачите, воно слизьке, тому будьте обережні, оце дуже слизьке. Бачите, скільки слизі. Бачите, ось уже слизько. Тому треба бути обережним. Ось туди не ставати, отуди. Бо підслизнешся і капець. І не виберешся, бо оцей колір, бачите, такий рудий. Він дуже слизький. Оце все дуже слизьке. Якщо ти підслизнешся і туди зануриш у воду, то вже назад ти не виберешся. Взагалі це дуже опасно, оце. Небезпечно. Я думаю, може таке купити, гульнас відправить. Може, якщо щось подобається. Може таке купити, гульнас відправить плаття. Я думаю, що їй буде личити. А це пану Едуарду Ставропільському. Щоб не забував своє коріння. О, які. Чи це маки, чи це рози, вовк. Собака з голубими очима. Угу. Я бачу, да. А розмір є твій? Це є великий бачу, що це мала бути. Може, поміряєш? Але я хочу вернути такі дробини. Ну так зроблять тобі, ти покаж. Ну, на замовлення.
гарні світера, дивіться. Такий малюнок взагалі. Дивіться, які з пінгвінами. Дивіться, десь ми в якомусь місці їдемо. І дивіться, тут така ось панорама. Дуже гарно, дивіться, це як якийсь солдат український, бачите, з прапорами. Коли ви вмирали, вам дзвонили, не грали. Борцям за волю України. Висипана могила в честь суверенної України. От в честь суверенної України 1991 року. Це коли розпався Союз. Дивіться, така ось панорама гарна. Яка жінка простягла руки до солдата українського, бо в них на бляхах тризубці. Зверху янгол. Стрілами, бачите, у нього, у них тризубці на бляхах. Це з дитини. Це не знаю хто. А це вбитий під конем саблею. Якийсь солдат. І також у нього тризубець. Це українці, які вибороли свою незалежність. І ми її нікому не віддамо. Слава Україні! Це ж моторошно. Хто з сокирою, хто з чим. Борцям за волю України. Дивіться, які будинки. Тут поруч така каплиця, де можна запалити свічки, там є ікони. Капличка присвячена в честь 500-річчя села. Бачите, які села на Західній Україні дуже старовинні. Ісус Христос, Богородиця. І ось свічки тут. Ніхто нічого не трогає. Все чинно. Так я ніколи не бачив. А села... Село, дивіться, які. Це звичайне село. Як люди живуть. Пам'ятаю деревню Дмитровку Благоварського району Башкирії. Які там ізби були у строїтеля, який Липецькою кладкою викладає. Які ось тут будинки. І це не якесь велике село, а це якесь щось таке. Це звичайне село. Як люди будують, як живуть. Вон лелека бачить. Ага, лелека сидить, бачите в гнізді? Зверху дивіться, які будинки. Пишуть, що у нас в Росії також є, ну, воно скрізь є. Але це не, я ж кажу, що це взагалі, це звичайне село. Я бачу ваші звичайні села. Бачу цю галитьбу. І ці курячі будинки. Тут таких, якщо десь і є, то дуже старі. І взагалі всі строять щось таке нове, величезне. Бачите, як? Звичайне село. Це не село під Києвом десь, або село під якимось крупним містом.